Ті, хто провокують. Це вже взагалі окремий вид мистецтва. Ламають формат. Ми прийшли, коротше, всіх удивляти. Завдають подвійного удару. Це да. Двійна сила, вона завжди з нами. Влучають у саме серце. Ку-пі-до! І ніколи не здаються. Зійдуться у фінальній битві за честь представляти Україну на Євробаченні у Тель-Авіві. Вже цієї суботи о 19:00.